от я зараз кому-то руки. Ой, горе мою. Подождите. Живите. Ми всі тебе уважно слухаємо. Так, ну зробив. Хочу мене допоможе. Мене досить. Хорошо. Допоможе сьогодні. Чудово, хлопці. Живчик і лимон. Це два бали на обох. Пацани, ви варто подивити колядати. Серега, по-моєму, вони тебе ігнорірують. Шо, малышня, круті, а? Хлопці, може не треба, а? Може я десь... Хлопчики, які ж ви хороші, ви просто супер, наші хлопці, ну і, я думаю, коли це відкупиш вас.